18 квітня відбулася презентація оновленого порталу Черкаської міської ради, який наразі в процесі розробки. Його створюють силами комунального підприємства «Інститут розвитку міста та цифрової трансформації». Новий сайт отримує сучасний мінімалістичний дизайн, використали дизайн «Дії». Він адаптований під мобільні пристрої та для людей із вадами зору. Має форми для онлайн-взаємодії з громадянами, повідомляє прес-служба міськради. Зараз посадовці разом із розробниками сайту працюють над його наповненням, аби на сторінках містилася доступна і корисна інформація про діяльність структурних підрозділів. Водночас обговорюють запровадження важливих сервісів для громади.